Важлива новина для учнів та їхніх батьків. У школах поки що залишиться 11-річна система навчання. Про це заявив міністр освіти Сергій Квіт. Також він зазначив, що це питання не на часі. Нагадаємо, раніше у Міносвіти презентували таку собі навчальну реформу. За нею у школах вчитимуться 12 років, а педагоги отримуватимуть фантастичні 1500 доларів на місяць.